ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Мої дорогі, отже, маємо ще одну сьогодні науку. Сьогоднішнє Євангеліє, властиво є Євангеліє про те, як Господь покликав митаря за собою. Дуже просто сказав до нього, а той сидів собі там, а він каже до нього, ходи за мною, той встав і пішов за ним. І тоді фарисеї почали дорікати Христові за те, що він з митарями їсть, бо він пішов до нього хати пізніше, була гостина. І каже Христос до фарисею, не здорові потребують лікаря, а хворі. Дуже цікавий вислів. Дуже часто, коли питаєш людину про те, чому не йдете до сповіді, чого не йдете до сповіді? Ай, отче, завтра знов той самий гріх зроблю. По що піду? Я кажу, ви такі впевнені, що до завтра доживете і той самий гріх зробите? Дивиться. Дивиться людина і каже, та ні, напевне, ні, отче. Я кажу, отак. Ми навіть самовпевнені в тому, що ми до завтра доживемо і той самий гріх зробимо. А післязавтра вже, як вирішимо цей гріх, то ще підемо до сповіді. Я кажу, сьогодні Бог дав можливість, користайте, бо вийдемо з храму і не знаємо, що з нами буде. Ми дуже самовпевнені, що ми маємо стати здорові. Ми самі маємо вилікувати себе, а тоді прийти до Бога, стати перед Богом і казати, Господи, я от вже чистий, здоровий, прийми мене таким. А чуєте, що Бог сьогодні каже? Не здорові потребують лікаря, а хворі. Якщо ти є хворий, ти чуєш потребу виздоровіти, біжи до нього і спіши. Це дуже важливо розуміти. Сьогодні наша Україна потерпає від одної хвороби, яка ставить на коліна її. Вже століттями ставить на коліна. Ця хвороба ніби непомітна, але кожен з вас, який тут є, який має дотичність до України, знає ту хворобу дуже добре. Вона називається алкоголь. Я вам хочу сказати, що 46 мільйонів сьогодні стоїть на колінах. На колінах. І чому ми ціле життя є рабами комусь? Через те, що ми піддали себе страшній хворобі, яка називається алкоголь. Ви, як багато з вас приїжджає на Україну, подивіться, що робиться у Львові. Бар-бар-бар аптека. Бар-бар-бар аптека. І там купа молоді. Там повно людей. Ви заїдьте в село, ви подивіться, що в селі робиться. Будь-яка гостина, вона, якщо починається ще з молитви, закінчується у фосі. Весілля, так то якщо нема 20 ящиків горівки, то весілля не вдалося. Хрестини, та то якщо не стояло на столі, не вдалося. Поминки, та якщо не було горівки, то не вдалися поминки. А на поминки всі йдуть, кому тільки все захоче, бо там можна випити за дурно, не то, що з'їсти, випити. На праздник дуже вигідно ходити, бо нічого не треба нести, а ще тобі пляцків дадуть в дорогу. Людина страшні речі витворяє, коли випивши, коли п'яна, коли зловживає алкоголем. Це те, що сьогодні руйнує нас зсередини, ставить на коліна. Ви добре знаєте, що з малою дитиною можна зробити? Що з великою людиною можна зробити, коли вона випиває? Коли вона випиває, мала дитина може прийти, її штовхнути, потігати нею, в яму кинути, в болото, в паркан. Бо п'яний є неконтрольований. Він не може собою контролювати. Він не може собою володіти. От так, уявіть собі, 46 мільйонів стоїть, і прийде якийсь маленький нарід, нас попхає, і ми впадемо. Впадемо, бо ми є узалежнені від білого змія, який сьогодні руйнує наш український народ. Ця проблема, чоловіки не мають роботи, не мають роботи, їдуть, плачуть в електричках, в маршрутках, зарплати не платять, тяжко є. А їде додому, ледве на ногах стоїть, списка несе їм. Кажу, ну звідки взялися? Ну нема зарплати, от нема, вам не дали. А ви на горівку десь взяли сьогодні, щоб пішли з колегами і випили? Ну, та, принесли, та. Ну, то на то завжди знайдете. Ну, візьміть хліба, купіть за тих пару гривень, якщо ви десь там пішли шабашку мали якусь, вкрутили щось. Візьміть дитині печення. Ні, того не буде. На горівку знайдеться. Це страшне, що відбувається, я вам скажу.
В Україні це є проблема номер один. Воно заовольовано, ніхто, знаєте, про це не говорить, бо стидно в сім'ї говорити, коли чоловік п'є, чи жінка п'є, чи діти п'ють. Стидно про це говорити. Але коли один в хаті п'є, ціла сім'я його залежна. Вона вже крутиться навколо нього. Крутиться просто. Вона терпить. І в хаті нема ладу. Жінка тікає на заробітки, діти взагалі, тата не шанують, не поважають. Сім'я просто і розвалилася. Через те, що в хаті починається п'ятика. І ця біда, бо я є в страчі і бачу страшенно повно людей, які приїжджають через те, що потерпають від того і недуги. Хтось в сім'ї, хтось в родині. Ці клопоти затягають нашу Україну. Ця проблема руйнує просто зсередини. Колись в 19 столітті ця проблема була в Україні. І якщо багато з вас знає, читало Карпенка Карого, почитайте, Простецька, ми завжди сміємося, він там смішний такий, знаєте. І дуже багато в Карпенка Карого вистав, які є, там завжди щось зв'язано з чаркою. Але ця проблема існувала дуже серйозно. Був пан, було село, і між паном і селом був корчмар, жит, який гендлював. І люди останні виносили з хати, крали до корчмаря, той продавав їм горілку, забирав останні, а панові носив якусь там данину, знаєте, і давав. І так люди трималися в рабстві постійно. Прийшов такий час, що настільки люди повстали, що взяли патики і били жидів, виганяли, бо через них село спивалося. І в 19 столітті за митрополита Сембратовича почали навіть створювати такі братства тверезості, де чоловіки почали складати присяги в селах про те, що відмовляються вживати алкоголь. Це масами почало створюватися, масами. Дійшло до того, мої дорогі, на початку 20 століття, що весілля обходилося одною пляшкою горілки. Був такий стакан, який називали наперсток, можна палець було запхати туди. І ціле село потрошки лило, і так люди частувалися. Прийшла радянська влада, і знов що почала? Рабами робити. Споювати. Споювати український народ. Я кажу, сьогодні весілля не вдалося, якщо 20 ящиків горівки не пішло. То найперше, що прораховують, то треба за молоду викуп дати, за молодого, полагодити всім гостям, які є тут, п'ють. Пізніше ще запорожці приходять, та то лиється, а ще до того весілля скільки піде, а ще після весілля. А людина прийде до церкви, на шлюб прийдуть, дадуть 200 гривень. І ще дивляться, що церква має їм здачу віддати. Кажуть, скільки то отче коштує? Я кажу, половину з того, що ви за горівку заплатили. Хоч половину дайте. Вже так жартую, знаєте. Ну якби порахували, скільки то бухнули на такі речі непотрібні, яке з'їлося, спилося, а на те, що вічне, то навіть не хочемо подякувати. Ми мусимо розуміти, що через ту проблему наш український народ стоїть на колінах дуже сильно. І вирішення тої проблеми є одне. Ми маємо відмовлятися від тої зарази. Просто відмовлятися. У нас у Страчі, ми вже 8 років підряд маємо братство, яке складає присяги на відмову від алкоголю. Тобто люди приїжджають з різних околиць і складають на Євангелії присягу, що не будуть вживати алкоголь на протязі року. За своїх рідних, за своїх близьких. Якщо він не може, то жінка бере за нього. Якщо син не може, то тато бере за сина. Складає присягу. Бо сім'я – це є одне ціле. Двоє стали одним тілом. Сім'я – це є тіло одне. То як голова, тіло, руки, ноги. І якщо ви врізали одну руку, то навантаження йде на яку руку? Та на другу. Більше та рука працює, правда. І тоді, якщо є в сім'ї така проблема, нехай та друга рука, тобто жінка, чи чоловік, чи діти, беруть за своїх рідних і близьких навантаження. Відмовляються. День народження, ще там щось. Не п'ють. Будь-що, що має вміст алкоголю, відмовляються. І в п'ятницю. Зранку ми маємо завжди в п'ятницю за тих людей, хто присягнув, і за того, за кого вони присягнули, маємо службу Божу. А ввечері вони в 9-й годині, де б вони не були, вони вервечку мають молитися за тих, хто потерпає в їхній сім'ї від тої хвороби. Це і хвороба страшна. Страшна хвороба. І я вам хочу сказати, от цього року ми маємо поза 2000 людей, які вписані в ту книгу тверезості. 2000 людей. І такі чуда стаються,
Жінка, от один випадок вам розкажу. Жінка цілий рік склала присягу, чоловік випивав, ну страшне пиво. Вона бідна, там з хати виганяв, знаєте, вона вже спокою не мала. Вона в січні присягнула, десь перед Йорданом. Цілий рік не пила за нього, в намірені за нього, молилася за нього. І залишився тільки один день чи два дні якось до тої присяги, що вона закінчувалася. І вона мені то розказує, каже, отче, в мені така думка прийшла, ну що я вже поїду знов другий рік складати присягу, як воно ні не помагає йому. Він як ходив на голові, так і далі ходить. Не буду більше складати. І каже, буджуся зранку перед Йорданом, мого чоловіка нема в хаті. Думаю, де сидів Микола? Ну нема. Нема обід, нема. А каже, я так знала, що напевно зараз знов прилізе. Вже після обіда нема, а телефон не взявся, полишав. Нема, каже, на вечір приїжджає, десь 6-та година. Очі такі великі, каже, стоїть. Де був? В страчі. Я в страчі, каже. Що сталося? Він каже, я зранку. Каже, Ганю, зранку побачив, як Богородиця мені з'явилася, Страдецька, і сказала, маєш бути в страчі. Зірвався на ноги, зібрався і погнав. Приїхав до сповіді, в страчі був. Я не знаю, який, то може до якого другого ця ходив. Висповідався, перепросив Бога, пішов на хресну дорогу, вернувся, перепросив жінку. І жінка каже, я, отче, тепер їжджу і перепрошую Бога за те, що я засумнівалася в тому. Один день залишився, до того каже. Дуже багато випадків. Направду вам кажу, ми маємо якісь жертви складати за своїх рідних і близьких. В наміренні за них брати. Ця недуга поневолює наш нарід. Діти ростуть каліками, каліками, бо тато в хаті воює, б'є все. Дитина росте в страху, привели дитину, отче, помоліться за неї. Молюся, але розумію, що проблема почалася з того, що тато в хаті воює. Це там треба ту недугу лікувати, щоб тих наслідків не було. Син росте, він росте, який закомплексований, бо він боїться. Він не може вже лідером бути, йому важко це. Йому, щоб з дівчиною познайомитися, треба піти випити трошки, щоб він став розслабився. Чому? Бо тато в хаті пив. Він жив в стресі. Також фізично 30% генетично це передається в родині. Якщо мій тато пив, а ваш тато не пив, і ми п'ємо на рівні разом, то я швидше стану залежний від алкоголю, як ви. Швидше, бо в крові це тече. А якщо це століттями вже, уявіть собі, цей нарід без горівки не може. Ми собі кажемо, та во, Франції п'ють, в Італії п'ють. Не рівняйте Францію і Італію. Не рівняйте до тих економічних і соціальних проблем, які там відбуваються. Там таких стресів немає, як наші українці переживають. А в нас чуть-чуть стрес, роботу втратив. Десь тебе до суду подали, чи ще, вже все, біжиш і п'єш, щоб забутися, щоб розслабитися. І це стає в одну хвилю такою проблемою, що людина не відчуває, як вона стала залежна. Та ні-ні, я в любий час кину, та ні-ні. І так впав, і в сім'ї нема вже чоловіка, і в сім'ї нема вже жінки. Це страшно, скільки жінок п'є, ви собі не уявляєте. Скільки молоді, ти йдеш по Львові, та дитина, ви їй звідси гроші шлете. Думаєте, вона вчиться, там чемно, вдягається. А вона замість того, щоб піти, щоб хоч канапку купити, з'їсти, вона піде до бару, дзигара се закурить, знаєте, і там п'ють того коньяка. Я тепер сам ходжу на навчання, вже студентами, пішов трошки на психологію, на аспірантуру. Ну, а там молоді також, дуже багато молоді. Ну, і тільки якась хвилина, вони всі біжать, кажуть, дівчата, хлопці, та де ти йдете? Та йдіть, ліпше там з'їчте щось. Йдіть по центрі перейдіться. Йдіть в музей якийсь. А їм цікавіше сісти, і отак, коньяк, ще щось, коньяк, ще щось. І так поволі, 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 і людина втягається і не чує як. І стає рабом. Це свідомо загнана політика в державі для того, щоб нас поставити на коліна. Це свідомо робиться, мої дорогі. Щоб горівку можна було купити в селі за 10 гривень, якусь бадю, не знати яку, до якоїсь бабки піти. Щоб можна було піти до любого магазину і в будь-який час собі винести і навіть не замотувати. Ви то в світі таке тут бачите? Та вас тут ID питають, хоч ти виглядаєш на 40 років. В Україні того нема, бо це бізнес. Але то не справа в тому, що це бізнес. Це також свідоме рабовласництво, що вас можуть поставити на коліна. І ставлять. Це вже було, ця історія вже показувала, що таке було. І людей тримали. Пан тримав через жида, тримав
під ковпаком люди все виносили і були рабами. І сьогодні те саме, та сама пісня. Тому просімо Бога, щоб звільнитися від тої недуги. Просімо, як українці, щоб наша Україна зрозуміла і отверзіла від того. Бо тільки Бог приходить до хворих, а ми є всі хворі. Ми всі заражені тою інфекцією. І допоки ми не почнемо з цієї недуги звільнятися, не буде справи. Не буде справи. Це не має бути якесь культурне питання. Це просто треба відрубувати. Якщо в сім'ї таке є, рубайте. Рубайте це. Не... На селі конвертована валюта, що є? Фірма вам привіз щось там? Я знаю, бо так само з села. Щось привіз, там гній розвести, ще щось там підвести. Якщо щось йому там заплатили, то ще мусите влити. Та мій товариш на Закарпатті, все у Карпатах, є священником, та він каже, отче, слухай, мав похорон, потім посходилися всі на поминки, і там все так понапивали, що один з них так і на тих поминках помер, каже. Мав знову похорон. То я сказав, більше хоронити не буду, просто не буду за таке, якщо людина запила. Наш отець, ще один знайомий біля Львівщини, мав таку саму ситуацію, то мав проблеми, великі проблеми, бо сім'я пили, до церкви не ходили, ніколи, ніхто не видів в тій церкві. Але то не проблема. Проблема в тому, що мама так все напила, що пішла спати, а син тата взяв і прирізав. І отець сказав, я не буду хоронити. Не буду хоронити, нехай знають, нехай вчаться. Та то телебачення наїхало, почали оце знімати, що він... Гроші хотів, не хотів бідних хоронити, знаєте. То вони ж то вміють викрутити. Як вчити той нарід наш? Як можна навчити? Коли люди в нас сьогодні мудрі всі, вони знають ліпше від тата, від мами, від священника, від церкви, від Бога. Все вони знають добре. Я не чуюся озалежно, я в любу хвилю кину. Що ти кинеш? Що ти кинеш, як в тебе в крові тече? Це треба, щоб тебе лікував психолог, нарколог. І церква. Три в одному. І таких дуже багато приїжджають. Дуже багато. Є дуже багато свідомих, які розуміють, що вони озалежнені, просять, отче, поможіть мені. Отче, поможіть мені. Чим можемо, сповідаємо, присяги складаємо. Але в більшості сім'я терпить. Сім'я страждає. Тому прошу вас про молитву. Прошу вас про молитву за Україну. Коли кажу за Україну, то кажу за ваші сім'ї, бо знаю, що кожного з вас десь в сім'ях, в родинах ця біда торкнула. Ця біда пересікла. Але тільки з Христом ми можемо вийти з того, тільки з Богом, віддаючи себе і свої сім'ї, свої намірення в руки Божі. І тоді, коли людина твереза, коли людина адекватна, вона може думати, і з нею рахуються, з нею говорять на рівні. А коли ти є пияк, синій, виваляний, тебе ніхто за ніщо має. Отак цей образ України, на жаль, сьогодні викреслюється. Це дуже велика біда. Ми говоримо про війну на сході України, там в нас, на Україні. Війна йде. Але моїм дорогі, я вам щиро скажу, будучи там в Маріуполі, я бачив, страшенно наші хлопці п'ють, страшенно. Я можу їм казати оправдання, знаєте, бо я бачив це, коли над тобою гради летять, та падає все, і він, ну добре, я побув трохи і поїхав, а він постійно рік, півроку, рік в напруженні, бо не знаєш, де впаде. На ту хату, якій ти спиш, чи в той бункер, де ти є, чи там, де ти їдеш, чи там, де ти йдеш. І він, щоб трошки розслабитися, він починає потрошки пити. І половина, більша половина все п'яне. Але не біда в тому, біда в тому, що після того вам показують, як їх беруть в полон. Вам держава не скаже, що їх взяли в полон через те, що частина з них заблукали через оту штуку, через п'ятику, і попали, розумієте, на блокпости, не ті, що треба. Через те, що їм сепаратисти через жінок там інших передавали, щоб спивати, струювати їх. Це страшне, що робиться. Це такі речі, які ніхто не говорить, а воно є. І що робити з тим? Що робити? Як вийти з того? Тому я кажу нараз, хлопці, я їду, хлопці, не пийте. Хлопці, мусите бути свідомі. Я знаю, що є тяжко. Я знаю, що неможливо, але вервичка вам в руки, і хай Бог помагає. І хай Бог кріпить. Тому проблема є серйозна. Про неї можна дуже довго говорити. Але одне знаю, що є вихід з тої проблеми. Бог і Україна.
Тому жертва заради таких людей, не просто помолилися Отче наш Богородице Діво, але також старайтеся, десь собі такі намірення брати, відмовлятися від того. Може, вам будуть казати, ти свідок Єгови, чи ти баптист, що ти з нами не п'єш. Нікого не слухайте. Бо на всіх гостинах піднімають за здоров'я, давай за здоров'я. За яке здоров'я? Дитина мала дивиться за здоров'я. Та й вона собі пізніше буде за здоров'я. І вже чую, тягнеться, тату, дай мені попробувати, там пива, дай мені попробувати. Кажу, до знайомих, не давайте. А то не дивно, бо дитина чує все постійно за здоров'я. Значить, то щось добре, значить, був здоровий. Де та межа того здоров'я? Де? І багато з вас є сил і знають, що, кажу, до війни навіть ставили в мене в селі, в Страчії, там, звідки я, Спеколович, є хрест. І на ньому було написано, в центрі села поставили, молися і тверезися. Молися і тверезися. Це було чітко. Люди розуміли, що це заведе їх в нікуди. Тому складайте такі собі намірення. Не пити. Просто беру, чую, що в родині хтось є, беру когось одного в таку опіку, відмовляюся і в намірені за ту людину жертву приношу. Я 4 роки брав за кожних людей поокремо. Брав в намірені, ну, в нас є таке намірення, що за узалежних від алкоголю, наркотиків, гральних автоматів і куріння. В тих 4 пунктах. Люди беруть собі, відмовляючи від алкоголю. Якщо в родині хтось там потерпає від алкоголю, чи наркотиків, чи гральних автоматів, чи куріння. Щиро вам ділюся, то не хвалюся, вам ділюся, бо бачу результати того всього. Мав такого хлопчину, за якого я взяв на рік, він від гральних автоматів потерпав. Один у батьків, одружився, 2 діток, з хати все повиносив, все повиносив. Тато казав, отже, я його прибив просто. Ну, я вже не міг тримати тих батьків. Вони просто видзвонювали, говорили, знаєте, вони не могли виговоритися. Вони настільки були озлоблені. Ну, але то батьки, вони люблять свою дитину. Заспокоював і розумів, що щось треба робити. Взяв намірення за нього. Він сьогодні звільнився від тої недуги, слава Богу. Вже 1,5 року їздить і в центрах допомагає різних таким самим, які потерпають від того. Це важко. Це правда. Знаєте, коли ти починаєш за якусь жертву якусь брати, то так, якби ти йшов, а когось б'ють 3. І ти туди увійшов і починаєш боронитися. Хтось розвернеться і тобі там дасть, правда? Зло також, воно зразу починає атакувати тебе. Воно починає на тобі всякі козні робити і пакості. Але не боятися того. Взяли благословення у священника і собі намірення, і вперед. Хай Бог помагає нам в таких жертвах і розуміннях того, що це є біда. І я знаю, що тут також, напевно, є, бо це чужина. І кажу, бо бачив то там, на передовій, і знаю, що завжди якісь розриви, якісь такі трагедії проводять того, людина кидається в ту крайність. Не кидайтеся в ту крайність. Бійтеся того. Не треба. Маємо контролювати себе спокійно. Є на то Бог. І Він нас цілить. Ніяка горівка, ніякі наркотики, ніякі якісь глупості нас більше не оздоровлять, крім Бога. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.